Автомобільних крадіїв найбільше цікавлять російські машини. За інформацією ДАІ, за перше півріччя їх у самій тільки столиці поцупили 38 одиниць. Це вдвічі більше, ніж авто будь-якого іншого виробника. Викрадають такі машини переважно через недосконалість систем захисту. За іномарки можна отримати значно більше грошей, особливо за ексклюзивні моделі. Але прибрати їх до рук – складне завдання. Західні виробники вкладають у захист своїх моделей усе більше грошей. Для їх бортових комп'ютерів навіть антивірусні програми розробляють, аби цілком унеможливити втручання. Сучасний автомобіль – це складна така електронна система. Вплоть до того, що можна на сьогодні автомобіль прирівняти вже до такому серйозному комп'ютеру. І вже ведуться серйозні розробки компаній, скажем так, як захиститься автомобіль від хакерів. Власникам дешевих або ж старих автомобілів, які не хочуть витрачатися на встановлення засобів безпеки, фахівці пропонують хоча б застрахуватися. Страховые компании некоторые для того, чтобы привлечь клиентов вот в условиях, когда все-таки каска дорогое, а машины достаточно подержанные, вот, то можно страховать на случай гибели тотальной и кражи автомобиля. Этот тариф несущественен. Однак, хоча б які були засоби безпеки, правоохоронці радять пам'ятати прості правила. Не залишайте ключів у машині та закривайте вікна. Бажано ставити авто на ніч у гараж або ж на стоянку з охороною. Денис Паладій, Юрій Макарчук, UBR.